дві кулі з нагана в одеського активіста. Серце не задіто, бо пуля там. 14-й від початку року замах на громадського діяча. Містяни вимагають у силовиків знайти замовників або йти геть. На фронті опади, потужні дощі зі смертельно небезпечними гучними зливами. У них какая-то, говорят, новая винтовка дончанка. Подзенитный патрон, разрывные пули. Там бьет где-то на 1200. На Приазов'ї війна цілодобово. Потужний вітер та рясні дощі. У західних областях 25-28 метрів за секунду. По всій Україні оголосили штормове попередження. Понеділок, 24 вересня, сьогодні в українській столиці. Тепер 18:15. Потрійне коло охорони для політичних очільників світу влаштували у Нью-Йорку. Бойові плавці готові до битви підводної та Володар гори або 580 метрів адреналіну карколомного рівня. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2. І лише повідомлення, що їх варто побачити на власні. Український морський прорив або перехід з моря до моря під прискіпливим проводом окупантів. Після того, як пара українських кораблів «Донбас» та «Кориць» пройшла Керченський міст та увійшла в акваторію Азовського моря, керівництво Військово-морських сил України розповіло про перешкоди, які упродовж кількох днів створювали російські силовики. Їхні судна навмисно наближалися на небезпечно малу відстань до українських кораблів. Не дотримувалися дистанції росіяни в повітрі, їхній винищувач наблизився до українського транспортника Ан-26, і це ледь не призвело до трощі у небі. Нині обидва судна продовжують шлях до Бердянська, де увійдуть до складу нової військово-морської бази України. Азовське море не російське море, це море українське, в тому числі, і ми не дамо їм повністю домінувати в цьому регіоні. Троє українських військових зазнали поранень на Східному фронті. У штабі об'єднаних сил кажуть, із заборонених 120-мм мінометів бойовики напередодні били у бік Світлодарської дуги, зокрема у напрямку селищ Луганського та Новолуганського. А вже темною порою гатили з важкої артилерії по Південному, що на околицях окупованої нині Горлівки. Гранатометний і кулеметний вогонь взагалі не вщухав упродовж останньої доби фактично уздовж всієї передової. Потужний вітер та рясні дощі по всій Україні. На сьогодні синоптики оголосили штормове попередження. У гідрометцентрі повідомляють про пориви вітру до 20 метрів за секунду. На заході аж до 28. А через дві доби слід бути готовими аж до заморозків на ґрунті. Про таке попереджають метеорологи. У Чернівцях очевидці зафільмували, як буревій буквально зриває з новобудови шар утеплення. Також в одному зі спальних районів на парковці впав бетонний стовп за кілька метрів від авто. На Буковині нині вирує потужний вітер, а холодне повітря з північної Атлантики вже поглинуло усю територію України. У столиці за одну добу перепад температури у 13 градусів, ще на вихідних – плюс 27 і сьогодні не більше 14. У середмісті вітер вириває парасолі, хоча з них не збиває, але пронизує до кісток. По моєму волосі ви бачите, який вітер у центрі міста впродовж ночі і наступного дня він буде лише посилюватися, а на заході можливі шквали. На сьогодні оголошено штормове попередження по західних областях 25-28 метрів за секунду, що можуть бути пориви. Внаслідок сильного вітру у Львівській області 170 населених пунктів знеструмлені повністю, 60 частково. Електрики працюють у посиленому режимі. У самому Львові на деяких перехрестях не працюють світлофори. Потужними поривами вітру повиривало старі дерева, які заважали руху транспорту. Вітер вночі та завтра лише посилюватиметься, тому рятувальники радять бути обачними біля рекламних конструкцій, не паркувати авто біля старих дерев та бути уважними на трасах. Через сильні зливи подекуди буде обмежена видимість. Дощитиме завтра усюди, крім Криму, Запоріжжя і Донбасу. Температура не більше 10 градусів. Холодно, холодно, ніхто не очікував. Звичайно, що холодно, хочеться ще, щоб було тепло. Однак в середу вітри і зливи мають вщухнути, кажуть синоптики. Їх змінить безвітряна суха погода, однак температура повітря ще більше знизиться. 26-27 вересня опади припиняться. Але це холодне повітря вночі зумовить зниження температури до 1-6 градуса тепла і на ґрунті будуть заморозки 0-5 градусів.
Перші заморозки на ґрунті, ймовірні, вже в найближчу ніч на заході України. В столиці і околицях земля може підмерзнути в ніч на середу. У Карпатах можливий мокрий сніг. У високогірних районах мінусові температури прогнозують не лише на ґрунті, але й у повітрі до -3. Синоптики кажуть, що ще ймовірні поодинокі теплі дні, але на тривале потепління розраховувати не варто. Почалася типова прохолодна осінь. Ірина Маркевич, Марічка Кужик, Олег Тудан, Спецкор 2+2. То була карколомна і жахлива просто за наслідками втеча від патрульних. На Харківському масиві у столиці кермувальник, не звертаючи уваги на червоне світло, просто пролетів перехрестя і протаранив одразу кілька автівок, що спокійно стояли на зустрічній смузі. Патрульні намагалися зупинити водія ДЕО для перевірки документів. Одна вимогу правоохоронців водій проігнорував і почав тікати. Під час переслідування утікач Ланос зіткнувся спочатку з патрульним автомобілем, а на наступному перехресті, намагаючись проскочити на червоний, зачепив ще й Форд. Після зіткнення ДЕО перекинувся на зустрічні машини. Внаслідок зіткнення постраждала дівчина, що була в Міцубіші, її шпиталізували з легкими травмами. Водій Ланос був явно на підпитку і відмовлявся проходити огляд, кажуть патрульні. Мало того, під час огляду у його автівці знайшли ще й наркотики. Стан Олега Михайлика, пораненого напередодні в Одесі активіста, стабілізувався. Водночас нападників місцеві силовики поки що не знайшли. Громадського діяча, нагадаю, невідомі стріляли просто біля власного подвір'я Олега. В чоловіка влучили 2 кулі і ледь не зачепили серце. Від початку року це вже був 14-й напад на громадських діячів лише в Одесі. Нападники заскочили його біля воріт власного подвір'я. З 2 кульовими пораненнями Олег Михайлик зміг лише дійти до будинка, знепритомнів на порозі. Около 21:30 Олег позвонив супруге, сказав, що скоро буде вдома, у нього ще якась зустріч запланована. І буквально через 7-8 хвилин позвонили сусіди во дворі, сказали, що Олег без сознання. Чоловік втратив багато крові і дивом лишився живий. Куля пройшла в кількох сантиметрах від серця та травмувала легеню. Состояние пацієнта стабільне. Излечение інородного тіла відбувається після того, як стабільне состояние у больного. І робиться це, як правило, в плановому порядку спустя 2-3 місяці. Поранений Олег Михайлик. Особа в Одесі відома. Громадський діяч активно бореться із незаконними забудовами на узбережжі. Чи підозрює когось у нападі – невідомо. Він в реанімації досі у тяжкому стані і під цілодобовою охороною. Вчора для його охорони було тоді виставлено. Я особисто давав команду. Під кого його охороняють? Його збереження, його життя. Бо на даний час, от ви кажете, від кого? Якщо йому відповідно було вже розуміння від кого, то вже когось, кого вже шукали і затримали. Місце, де стався напад, за рогом обласної поліції. Утім, правоохоронці на місце не поспішали, твердять друзі Олега. Сьогодні активісти вийшли на пікет під будівлю міської поліції. Кажуть, в Одесі з початку року це вже 14-й напад на активістів. Жоден до кінця не розкритий. Про те, що або правоохоронні органи є некомпетентними і не в змозі розслідувати резонансні напади, або вони цього не роблять умисно, відповідно покривають злочин. Однодумці Олега впевні, його хотіли саме вбити за активну громадську позицію. Один із ключових моментів – це відстоювання в суді преступного зонінгу, благодаря которому, возможно, все современные многочисленные махинации со стройками. До нападу через громадську діяльність активіста схиляються і в поліції, але версій розглядають кілька. Слідство зараз 5 версій. Перша версія зв'язана з його общественной діяльністю, друга версія зв'язана з проблематикою по Золотому берегу, третя версія зв'язана з проблематикою по успіху, четверта версія – личностні відношення, і п'ята версія – неустановленими лицами з хуліганських побуджень. Скільки було нападників, досі невідомо. Єдине, що вдалося встановити – стріляли з пістолету системи «Наган». А 2 тяжких поранення активіста спричинила 1 куля. Вона пройшла крізь руку та влучила у груди. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор, 2+2. У полоні стихії американський штат Вайомінг охопив вогонь. Там горять ліси, та так, що від чорного диму не видно нині навіть неба.
Огняна стихія впритул наближається просто тепер до людських осель. Кілька сотень жителів рятувальники просять якнайшвидше перебратися до безпечніших місць. Полум'я перекрило головну трасу, якою зазвичай користуються і туристи, бо саме вона веде до національних парків Гранд Тітон та Єллоустоун. Що стало причиною займання, нині ще намагаються з'ясувати слідчі, але найімовірніше – це звичайна людська недбалість. У регіоні розпочався сезон полювань, тож копи припускають, що хтось міг просто не погасити багаття. Потрійне коло охорони за надзвичайних просто заходів безпеки у Нью-Йорку просто сьогодні починає роботу Генасамблея Організації Об'єднаних Націй. Президент США особисто приїхав зустрічати гостей, поміж них і президент Порошенко. З чим він звернеться до світової спільноти і в яких умовах пройде це зібрання, у штаб-квартирі ООН з'ясовувала Яна Слісарчук. Трафік Нью-Йорку – один з найнапруженіших у світі. А цього тижня місто просто встане, тому що більше 200 лідерів з'їжджаються на щорічні генеральні дебати. Тому тисячі поліцейських готові до хімічних, біологічних та інших атак. Навколо споруди Генасамблеї перекрите все. 50 вантажівок з піском, кілька сотень інших машин та сила силенобетонних блоків закривають вулиці, аби запобігти терактам. Городян ще за місяць почали закликати – пересідайте на громадський транспорт або просто їдьте з міста. Якщо можете взяти відпустку і поїхати з міста, краще їдьте. А що тут відбувається? Генеральна асамблея ООН. Тиснява не лише на землі, а й у повітрі. Адже бортам номер один, що привозять лідерів з усього світу до Нью-Йорка, дозволяють знаходитися на льотовищі імені Кеннеді лише 2 години. Бо директора аеропорту звинуватили в тому, що він взяв хабаря від еміра Катару та деяких інших голів держав за те, щоб їхні літаки простояли в аеропорту протягом усієї Генасамблеї. Принаймні, в цьому скандалі ніхто не згадував Україну. Нашу делегацію очолює Петро Порошенко. Він виступатиме на Генеральній асамблеї в середу приблизно об 11 вечора за київським часом. І говоритиме з трибуни, зокрема, про необхідність запровадження миротворчої місії під егідою ООН на всій території окупованого Донбасу, включно з кордоном з Російською Федерацією. Крім того, він проводитиме низку переговорів, зокрема, зі спеціальним представником Сполучених Штатів в Україні Куртом Волкером. З Нью-Йорка. Яна Сестричук. Спецкор. 2+2. Їхав він на всеукраїнський чемпіонат, обернулося те діло гонитвою за порушником. Чемпіон світу з пістолетної стрільби Павло Коростельов яскраво і ефектно допомагав копам затримувати утікача. Вон, не перейди, перейди, стой, в лоб б'є, в лоб. Йома, зараз ударить. Того чоловіка поліцейські зупинили через неправильне паркування під обмежувальним знаком. Поки виписували штраф, порушник, який, за словами поліцейських, ймовірно, був ще під мухою, сів у машину і чкурнув геть. Саме тієї миті повз на своєму авто проїжджав Коростельов. Він швидко підібрав копів і почав переслідування. Утікача таки наздогнали, аби змусити його зупинитися. Стрільцю чемпіону довелося навіть виїхати на зустрічну смугу, аби перегородити шлях. Попри усі ті пригоди, Павло на чемпіонат України, куди саме й прямував, потрапив і посів там 3-е місце у стрільбі з пневматичної зброї. Усе небо у парашутах. У Нідерландах тисячі військових стрибнули з літаків на знак пам'яті про одну з найбільших битв часів Другої світової. До масового десантування долучилися парашутисти з 8 країн світу, зокрема Британії, Нідерландів, Франції, Італії, Польщі та Сполучених Штатів. Приурочене дійство було до 74-ї річниці битви за місто Арнем. Під час Другої світової гуртом відбивати його нацистів намагалися армійці антигітлерівської коаліції. Понад 2000 парашутистів тоді приземлилися в нідерландському місті Гінкельсе-Хайде. Операція тривала загалом 10 днів, утім для коаліції виявилася невдалою. Такого сильного опору німецьких військових тодішні генерали коаліції не очікували. Він один із останніх живих свідків, що на собі відчув усі жахіття Другої світової. Харків'янин Ігор Малицький ще зовсім юним потрапив до концтабору гітлерівців. Загалом був у 4 таборах. На власні очі бачив, як нацисти знищували людей тисячами. Нині Ігорю Федоровичу без 4 років 100, але він не втомлюється їздити різними країнами світу з лекціями про жахи диктатури. Мало того, він і досі викладає в одному з вишів рідного Харкова. Наші журналісти провели з людиною виняткової долі 2 дні у Харкові, де, власне, живе наш герой, та у Німеччині, куди він вкотре вирушив з лекціями про війну та мир.
Харків'янин Ігор Малицький приїхав до німецького Кверфурта на запрошення директора тамтешньої гімназії. Запросили як одного з останніх та унікальних свідків злочинів нацизму, як колишнього в'язня чотирьох концтаборів – Аушвіца, Терезина, Маунтгаузена та Лінца. Небагатьом вдалося вийти звідти живими. Ігорові Малицькому це вдалося. Він один з небагатьох свідків часу, який не має права на повторення. Тому дуже важливо, щоб він був взірцем для нашої школи. І нам важливо, щоб він розказав нашим учням, що націонал-соціалізму і нацистів більше просто не повинно бути. Ігор згадує, як у 17 років вперше опинився у концтаборі, як намагався втекти звідти і врешті потрапив до іншого, ще більш кривавого концтабору. Та навіть посеред хвороб, крові та смерті він бачив співчуття та людяність. Один із німецьких охоронців допоміг йому вижити. Я думаю, чого це він розгризлися, кричить на мене. Юнгер, коме, заубермахет, заубермахет. Я підбіжаю, я воль, так далі. А він достає сигарету, прикурив, так дивиться, бросив. Через трошки опять достає сигарету, прикурив, бросив. А він каже, заубермахет, заубермахет. І я ці сигарети в карман. Одна сигарета стоїла одна пайка хліба. Незадовго до цього ми спілкувалися з ним у його звичайній харківській панельній хрущівці, де наш герой мешкає на 5-му поверсі. Це номер Освенцима. А это Маунтгаузен. И вот видите, красный треугольник, буква «Р» русский. Ну, такой же номер и здесь, как у лошадей, штамповали. Вот здесь. Життя Малицького схоже на голівудське кіно. Він кілька разів тікав із німецьких таборів, але його повертали в катівні знову і знову. Після війни він служив у радянській армії, закінчив політех і нині професор інженерної академії. У свої 94 Малицький зберіг майже кришталеву чіткість мислення і добру пам'ять. Активний громадський діяч, автор статей та книжок, які автоматично стають історичними артефактами. Когда освободили Освенцим, 440 тонн женских волос. Вы представляете, сколько женщин тут уничтожили? 40 тонн. Нині в'язня нацистських концтаборів не просто так запрошують до Німеччини, зізнаються німецькі вчителі. Вони хочуть послухати свідка далеких і страшних подій, які все ще можуть повернутися. Тут можна спостерігати тенденції, коли дехто легко піддається впливу правої ідеології. Наша школа хоче протидіяти цьому. Уже юні школярі повинні вчитися, що толерантність і рівність краще, ніж підкорення і права ідеологія. Попри майже століття свого життя, Ігор Федорович Малицький мріє лишень про одне, щоб весь цей жах часів Другої світової назавжди залишився у минулому. Дмитро Мороз, Наталія Фібріх, Данило Лисенко, Денис Савченко, Спецкор, 2+2. Усюди сущий ровер. Італійці перетворили велосипед на педальний човен лишень кількома рухами. Як ви бачите, два жовтих надувних банани, прикріплені до ровера, спроможні перетворити звичайний велобайк на підкорювача водної поверхні. Пристрій дуже схожий на звичайнісінький катамаран, однак це технічне створіння можна взяти із собою і скласти просто в рюкзак. Комплект складається з герметичних поплавків, які швидко надуваються за допомогою спеціальної педалі велосипеда. Тож винахід призначений насамперед для тих, хто багато подорожує на своєму двоколісному байку. Розробили той пристрій у Венеції, що геть не дивно, адже там усе місто пронизане просто водними каналами. Щоправда, вартість трохи кусається. Викласти за такий педальний човен доведеться щонайменше 1300 доларів. Екстремальне занурення. В Одесі водолази-прикордонники пірнали у штурмове море, коли складали іспит після курсу занять з американськими інструкторами. Берегова охорона США надала колегам з України не лише досвідчених тренерів, а й сучасне устаткування для пошуків під водою. За іспитами спостерігав на власні очі Сергій Осадчук. У акваторії одеського порту невідомий предмет, який скинули із судна. Це може бути не лише контрабанда, але й вибухівка. Інформацію отримує підрозділ спецпризначення морської охорони «Дозор-М». І одразу ж на місце вирушають водолази.
Кожен їхній крок контролюють на поверхні. Спеціальне американське обладнання дозволяє чути водолазів під водою. Зв'язківець одразу ж передає дані командиру. Якщо водолази між собою можуть спілкуватися знаками сучасними, але командир може отримати інформацію тільки під час підйому. З використанням цього зв'язку акустичного я маю інформацію онлайн. У складі підводної команди працює і сапер. До занурення його готує американський інструктор. Один одного розуміють без слів. Українські водолази дуже вправні. За два тижні нашої спільної роботи показали готовність навчатися. Відповідно, результати дуже добрі. Перед бойовим зануренням прикордонників добряче поганяли під водою у тренувальних басейнах, пірнали зі спорядженням і без нього на критичні глибини, шукали предмети на дні навіть в умовах нульової видимості. Нові були методи пошуку, ми з таким не стикалися. Ми ще ніколи не шукали такі мілкі речі, як гільза. У відкритому морі спецпризначенці повинні знаходити контрабанду і попереджати можливі теракти. Двотижнева підготовка тривала за програмою Національної академії поліцейських водолазів США. Берегова охорона Сполучених Штатів та прикордонно-митна служба цього разу об'єдналися для такого тренінгу. Це, зокрема, і наш внесок у морську безпеку України. Всі ці практичні завдання, практичні навички будуть використовуватись для забезпечення безпеки державного кордону, а також проведення, скажімо так, заходів щодо стримання російської агресії, будь-якій точці відповідальності морської охорони. А тим часом водолази за лічені хвилини підіймають на поверхню металевий ящик на спеціальному підйомному парашуті, який також надали американські колеги. Раніше про таку оперативність лише мріяли. Використовувались кораблі, системи підйому на кораблях, лінії, балки, кран-балки. Тобто за допомогою тільки водолазів це було неможливо зробити. Зараз ми маємо таку можливість. За легендою навчань у ящику знайшли контрабанду. А взагалі в таких герметичних скринях порушники можуть сховати все, що завгодно. Наркотики, золото, заборонену літературу і зброю. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, 2+2. Історія, що ожила. Автомобільний музей у Лос-Анджелесі представив одразу дві виставки, присвячені японським автівкам. Відвідувачі мають можливість побачити, який вигляд мала перша у світі Тойота, та дізнатися, як японці йшли до світової популярності. Перша експозиція розповідає про особливу філософію дизайну японських автівок, завдяки якій вони почали домінувати на автомобільному ринку світу. Друга присвячена впливу японської та американської автомобільної культур одна на одну. За словами істориків, японці активно позичали ідеї у західних виробників, намагаючись конкурувати з найкращими представниками на європейському ринку, і якщо коли японський автопром лише ставав на ноги, такі автівки вважали чимось недорогим і завжди якісним. Ситуація кардинально змінилася наприкінці 80-х з появою люксових брендів, зокрема Lexus від Toyota, Infiniti від Nissan та Acura від компанії Honda. Зараз в автомобільному музеї Петерсона дві експозиції присвячені японським автівкам. Одна розповідає про японську автоісторію з 1970-го та раніше. То були часи, коли японський автопром отримав визнання і почав домінувати на світовому ринку. 580 метрів швидкісного адреналіну та гора просто з людей, що карколомно обвалилася. Лише повідомлення, що варті вашої уваги, будуть далі у спецкорі. Залишайтеся з нами. На фронті опади, потужні дощі зі смертельно небезпечними гучними зливами. У них какая-то, говорят, новая винтовка «Дончанка». Подзенитный патрон, разрывные пули. Набьет где-то на 1200. На Приазов'ї війна цілодобово. Вперед, нагору, на випередки або 580 метрів швидкісного адреналіну максимального рівня. Дві, одна, вперед! У столиці на роверах долали Андріївський узвіз. Тисячі людей у середмісті Барселони зібралися напередодні, аби помилуватися кількасотлітньою традиційною місцевою розвагою – будівництвом вежі з живих людей.
Далеко не всім спортсменам, як самі бачите, після таких виступів вдається дістатися дому на власних двох. Декого просто з площі забирала швидка. Це, так би мовити, вид спорту, популярний у кількох регіонах Іспанії ще з 18 століття. І головне там не лише вибудувати найвищу піраміду з людських тіл, але й безпечно її демонтувати. Бо часто буває так, що видертися на гору сил вистачає, а от обережно спуститися вниз вже катма. Вміння кастельєрів, так називають спортсмени, передаються з покоління у покоління. І нещодавно саме цю розвагу внесли до списку усної та нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Смертельні опади. Російські окупанти помітно збільшили руйнівні зусилля на передовій біля узбережжя Азовського моря. Стріляють чужинці навіть у дощі, використовують при цьому нову зброю, що її не спиняється постачати в Україну російський військторг. Одне з тих знарядь кремлівських убивць називається «Донеччанка». Вона важка і далекобійна, калібром 14,5. Та зброя, на власні очі, переконався наш Руслан Єрмолюк, наскрізь прошиває багаторічні товстезні дерева. Війна на Приазові триває і вдень, і ввечері, і вночі, і в спеку, і в дощ. І твердження про те, що в дощ бойовики не стріляють, невірне. Ми самі переконалися в цьому. За шумом падаючих крапель одразу і не збагнеш, що то пролетіло над головою. Але зважаючи на те, що всі в окопі вже на дні, розумієш, що то злива не дощова. Вони завжди так стріляють. Їм нема різниці, день, ніч. Коли десь нас побачили, як ми йшли, і от починають працювати. Все, біжимо. На тому боці знову поповнення. Стріляють агресивно, незважаючи на погоду і час доби, не добираючи калібрів. Такі моменти є час подумати про своє життя, осмислити за і проти. На цій позиції хлопці від 20 років до 50. Географія від Києва і до Криму. І всі вони вже давно пройшли випробування і часом, і порохом. Ну, як звичайно, утренні процедури і вечірні процедури. Як сумерки починаються, починається от це перебранка. Ну, ми перші не починаємо, звичайно, вони приходять сюди, да, відповідати, щоб вони не настільки там розпоясались. Серед цих вояків немає заробітчан, так називають хлопці тих контрактників, які на фронт ідуть за гроші і бояться воювати. Тут ідейні. І попри складнощі на фронті, і у власному житті, і в державі, ці солдати знають, чому вони тут зі зброєю в руках. Ну, якщо б не вірив, мене б тут десь не було. Надіжа, що Крим вернеться, мене тільки тут і держать. Вернусь к родним, домой. Жодного вцілілого стовбура чи гілки, посічені навіть пеньки. За літо більшість дерев навіть так і не зазеленіли. До мін, які переорали все довкола, додались важкі кулі якоїсь нової великокаліберної гвинтівки з воєнторгу Росії. У них якась, кажуть, нова гвинтовка «Данчанка», підзенітний патрон, розривні кулі, там б'є десь на 1200. У тому житті цей чоловік грав на клавішних та гітарі, був рокером. Тепер ще додав харду, став кулеметником і грає на іншому інструменті. І як тільки на тому боці бачить рух, музикант заводить свою партію. Це по посадці, по своїм позиціям, вони виходять теж нагору, носять бревна, носять якісь труби, схожі там на якісь ракети, боєприпаси, я не знаю, що вони там носять толку. Ну, стараємося якби запобігти, перестрахуватися теж. Раз вони нам не дозволяють ходити зверху, ну, чому ми повинні це робити? Музиканти, слюсарі і будівельники, і студенти, всі вони тепер солдати. А хто, якщо не ми? Після зливу дощу і куль настало вечірнє затишшя, і прямо над фронтом з'явилась вона, гігантська веселка. Це наче знак з неба нашим воякам. Все буде добре. Руслан Єрмолюк, Михайло Путята, Олег Хусенко, Спецкор, 2+2. Польоти зі скелі або моментально у море, як розвага для найнесамовитіших екстремалів. На півдні Італії у містечку Поліньяно Амаре пройшов черговий етап світової серії стрибків зі скелі у морську безодню. Перед тисячами захоплених глядачів спортсмени крутили карколомні численні сальто, а судді, комфортно розташувавшись на катері, намагалися порахувати кількість повітряних обертів із переворотами. У змаганні брали участь як чоловіки, так і жінки. Поруч з місцем занурення чергували рятувальники. Спортсменам доводилося долати не один десяток метрів, тож найменший порахунок чи необережний рух міг легко закінчитися потужним ударом об борт. На щастя, допомога лікарів цього разу не знадобилася нікому. А щасливі переможці вже на п'єдесталі змивали солену морську воду шампанським.
580 метрів карколомних відчуттів. У столиці відбулися велоперегони на найкрутішій ділянці історичного Києва. Учасникам треба було чимдуж мчати до самої вершини Андріївського звозу. На старт наважилися понад сотні учасників, поміж яких і аматори, і професіонали. Кому вдалося у підсумку не лише показати найкращий результат, а й здолати усі перешкоди на шляху, бачила Марія Моганесян. Дві, одна, вперед! І тільки нагору. Подолати треба найкрутішу частину історичного Києва – Андріївський узвіз, а це 580 метрів. Добратися якомога швидше від підніжжя до самого верху дозволяється на будь-яких велосипедах. У Тараса байк майже ретро – 62-го року випуску. Марки Україна. Проїхав, підйомчик нормально, зараз трошки встановлюся. Ніяких тобі швидкостей та премудростей. Треба зрозуміти суть цього велосипеда, проникнутися цією енергетикою. І, звісно, ознайомитись з історією двоколісного. Гальмуємо як? Беремо ось, крутимо. Тормозимо назад. Хлопчину швидкий звуть Денис. Нагрузка сумасшедша. Городу лав на прокатному велосипеді. Доїхав до гори, все отлично. Але зле стало, бо підготовки не було, каже. І таких, як Денис, багато. Навантаження неабияке, та це нікого не зупиняє. Чудово. Серед відчайдухів як аматори, так і професіонали. Антон Пустовіт – п'ятиразовий чемпіон України з велокросу. Гора спортсмену далась важко, та він її подолав. Коли ти вже на морально-волевих їдеш, утримуватися, і мозок дає тобі команду, все, все, хватить, бросай крутити. Ти до кінця крутиш, щоб показати правильне час, і себе превозмагаєш, боль, яка в ногах. Перемогу чемпіон не здобув, та результатом залишився задоволений. Гора, кажуть учасники, хороший спосіб випробувати себе. Марія Моганесян, Сергій Щекочихін, Спецкор, 2+2.